Двадцятка найкращих в Івано-Франківську відзначили кращих спортсменів та тренерів за підсумками 2020 року. Всі вони у минулому році гідно представили Прикарпаття на всеукраїнських, міжнародних і світових чемпіонатах. І це в умовах тотальної пандемії коронавірусу, яка скасувала сотні спортивних змагань. В силу того, що не всі види спорту мали можливість провести свої національні чемпіонати, чи не відбулося дуже багато чемпіонатів світу і Європи, які були заплановані з окремих видів спорту, тому ми маємо, скажімо, таке, можливо, обмежене представництво. Зазвичай у нас понад 20 спортсменів нагороджується, інколи навіть ми не можемо всіх охопити. Цього року, якби за підсумками 20-го року, трішечки менше. Серед двадцятки кращих вперше опинився Валентин Гузік, який торік отримав звання майстра спорту з греплінгу. Хлопець каже, карантин сильно вдарив по розвитку його виду спорту, адже міжнародних змагань практично не проводилось, тому довелося організовувати турніри власними силами. На початку літа якось всі згрупувались, всі області почали працювати в команді, і добре, що почали робити чемпіонати, хоча б якісь. Звісно, у нас в області дуже важко було робити через наші карантинні умови. Але, звичайно, спортивні групи, ми змогли їх об'єднати, щоб діти і дорослі тренувались, тому вийшли з цієї ситуації, як, звісно, могли. Гідно оцінили і здобутки наших паралімпійців, легкоатлетів Павла Волуйкевича, Юлії Шуляр та братів Василя та Михайла Біленків. Їм теж вручили подяки від мерії. Наставник братів Біленків Володимир Антонець відзначає, Павло та Юлія показали прекрасний рік, здобувши ліцензії на цьогорічні літні паралімпійські ігри. А от його підопічному Василю Біленку цього року, скоріш за все, не вдасться приєднатись до збірної. У його виді достатньо велика конкуренція і рівень результатів. Мова йде про 400 метрів гладких, який вважається паралімпійським. Тому ми надіємося, але ми об'єктивно дивимося на речі. І, на жаль, ми не можемо досягнути поки що з ним цього рівня, оскільки, ще раз повторюсь, це дуже високий рівень результатів. Він навіть серед дорослих, серед здорових спортсменів вважається надзвичайно високим. Тобто це 400 метрівка на рівні 49-48 і навіть швидше секунд. Окрім подяк, мерія також вручила спортсменам грошові винагороди для їхнього подальшого професійного розвитку. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.